онлайн, які стосуються управління фітосанітарної безпеки головного управління Держпродспоживслужби в Кіровоградській області. Нараду один із напрямків – це насінництво, насіння, охорону прав на сорти. Ми вже пройшли. Інший напрямок – захист рослин, пестициди, отрутохімікати, ми їх пройшли. Зараз я хочу на завершення, така тема, вона важлива, це карантин рослин, це фітосанітарна безпека держави. Є питання, які безпосередньо виконуються нами, державними фітосанітарними інспекторами. Але благополуччя нашого довкілля і чистота наших рослин в більшості залежить безпосередньо від нас, громадян. Тому дана тема виникла не просто так. Ми її назвали «Ризики ввезення шкідливих організмів з закордонних подорожей». В процесі ми побачимо пару відео, які наглядні і для нас досить зрозумілі. Я не буду навантажувати термінами там будь-якими, просто така інформаційна доповідь, яка нам наочно покаже, як це небезпечно. Останнім часом ми спостерігаємо збільшення нових шкідників і хвороб та інших шкідливих організмів, які з'являються на територіях, які раніше були вільними від тих чи інших шкідливих організмів. Це перш за все ми пов'язуємо з тим, що в нас зростають обсяги міжнародної торгівлі та подорожей. Ну, як виключення, це минулий рік і він був не спочатку. Даний слайд показує, що перш за все, для того, щоб зберегти наше довкілля, треба бути обережними, коли під час подорожі берете рослини або рослинні продукти. І перш за все, треба забезпечити їх відповідність фітосанітарних вимог. Що таке фітосанітарні вимоги? Це певний перелік вимог, які, дотримання яких забезпечують, що ви рослинну продукцію ввозите в тому стані фітосанітарному, який унеможливить зараження довкілля тої території, на території якої ви завозите цей об'єкт регулювання. Мета цього – зробити безпечну торгівлю рослинами і рослинними продуктами, зберігати рослини здоровими, захищаючи перш за все навколишнє середовище. На початку 2020 року, на кінці 2019 року, 2020 рік Організації Об'єднаних Націй був оголошений Міжнародним роком здоров'я рослин. Чому? Тому що питання того, що йде зараження рослин рослинної продукції, стає більш нагальним. Ми всі знаємо, що рослина дає нам ту продукцію, яку ми споживаємо, яку споживають тварини, а в подальшому споживаємо і тваринницьку продукцію. Перед вами емблема Міжнародного року здоров'я рослин. Я хочу деякі в рамках безпосередньо, зараз уже 21-й, але ми проводили роботу. І зараз я хочу сконцентрувати вашу увагу безпосередньо на цьому рокові і на тому, що ми далі продовжуємо цю діяльність. І я хочу вам представити ролик, який був як візитковою карткою цього року. Він виходив з титрами усіх стран, які входять до країн ООН, що стосується, що таке взагалі рослина. I am life. I am home to millions. And I sustain millions more. Так, я хвилиночку хочу зараз, можливо, формат самої доповіді, він дещо не зберіг формат, який був первинний. Тут титри, переклад. People need to take notice and do more to secure my future.
це продовжу, сама презентація не зберегла дещо формацію відеоролика? Спеціалістами управління фітосанітарної безпеки головного управління, в тому числі ми долучилися до міжнародної цієї акції, кампанії, яка йшла під лозунгом «Не ризикуй». Провели низку роз'яснювальних заходів, перш за все, з туристичними компаніями, які першими, ті, які зустрічають, ті, які мають бажання подорожувати, з метою підвищення їх рівня обізнаності і проінформованості в рамках цього проєкту. На даному слайді ви бачите державних фітосанітарних інспекторів, які з туристичними агентствами, в даному випадку є на митницях, на митних терміналах, тобто ті, які в'їжджають і ті, які відправляються в закордонні подорожі. Були виготовлені та роздані плакати, буклети та бирки для багажу. Ви бачите також приклад пакету плакату «Не ризикуй». Були проведені семінари, наради, проте після наочних, але коли коронавірус і карантин, це все переходило в онлайн-режимі, в особисті спілкування в рамках цього Міжнародного року здоров'я. Головна наша мета, вона полягає в тому, щоб перш за все це соціальні, екологічні і економічні наслідки того, коли може бути завезена заражена продукція на території України. Тому що перш за все ми повинні зараз оберігати і зберігти своє довкілля території України від шкідників хвороб, бур'янів тощо. Тобто цей перелік досить великий. На даному слайді ви також бачите, як долучалися звичайні громадяни, які подорожували наземно в аеропортах, поїздами, автотранспортом, які були проінформовані про те, яких самих елементарних правил треба дотримуватись для того, щоб убезпечити завезення зараженої продукції. В даному випадку ми просто хочемо вам показати використані і закордонні знімки. От заражені екзотичні фрукти виявлені при огляді багажу в міжнародному аеропорту. Тобто, якщо ви навіть купуєте за кордоном досить на вигляд здоровий екзотичний фрукт, це не є гарантією того, що доки ви привезете на територію України до себе додому, або поки ви роздасте своїм родичам, потім цей фрукт уже не буде заражений з явними ознаками. І я хочу як приклад навести такі, коли ми переміщуємо рослини між різними частинами світу, ми можемо занести нові шкідники чи хвороби в нашій країні. І от я вам хочу навести реальний приклад з минулого, яскравий досить приклад. Цього, коли в Євросередземноморському регіоні, це країни Європейського Союзу та 10 країн Південного і Східного Середземномор'я, це Алжир, Єгипет, Ізраїль, Йорданія, Ліван, Марокко, Сирія, Туніс і Туреччина, а також Палестинська національна адміністрація. Внаслідок такого переміщення, яке може бути як на рослині, на насінні, на квітах, фруктах, овочах, навіть на залишках ґрунту, тому що коріння зчіпляє ґрунт. В ці країни був завезений фітофтороз картоплі, який є досить поширений в тих країнах і небезпечний. Виноградна філоксера, яка може знищити насадження винограду за досить короткий період. Колорадський жук, а також голландський хвороб в'язів. Тобто ті хвороби, які завдали значних втрат економіки, екології цих держав. Це як приклад. На даному слайді показані наші приклади, тобто це українські приклади, які були виявлені навіть тоді, коли доглядали державні фітосанітарні інспектори. Що я хочу сказати, ми проводимо огляди при імпорті, при експорті, але навіть якщо ви дивитесь, і це досить красиві квіти, досить красиві фрукти, овочі, я хочу зачитати, так сказати, як статистика. 24 травня 2021 року при проведенні фітосанітарної експертизи ДУ Львівська обласна фітосанітарна лабораторія, чому я називаю нашу лабораторію, нема, ми внутрішня зона, у нас мало, це прикордонні зони, до яких йдуть напливи, навіть якщо Київська, вона внутрішня, але вона є центральна лабораторія, тобто у них це в основному всі партії імпорту.
І от Львівська, було виявлено регульований шкідливий обмежено поширений в Україні організм, західний квітковий трипс в зразку руколи. Ви бачите рукола, ви бачите на фото знімок лабораторії, яка надійшла продукція з Італії. Далі, 1 червня фахівці Державної установи Центральна фітосанітарна лабораторія виявили живих личинок середземноморської плодової мухи у зразку свіжих персиків, які надійшли з Туреччини. Ми вам на фото показали, як і саму муху середземноморську, так і її личинку, яка міститься безпосередньо в м'якоті. І що я хочу вам сказати, муха, коли відкладає яйця, фрукти, проколи людині, яка не має спеціалізації, дуже важко побачити. Ми навіть на це не звертаємо уваги. Спеціалісти, бачачи ці проколи, вони вже можуть зрозуміти, що фрукт може бути заражений тим, в даному випадку середземноморською мухою, тому вони починають проводити експертизу, починаючи з цього проколу. І тоді от може знаходитись в м'якоті от такий от шкідник, який потім може знову ж здорову особину, а потім нанести шкоду нашим садам за досить короткий час. Лише з 12 по 14 травня фахівці Центральної фітосанітарної лабораторії тричі виявляли живих гусениць південноамериканської томатної молі у зразках імпортних томатів, які надійшли з Туреччини та Нідерландів. От ви бачите томати, ви бачите виявлені гусені. Хочу сказати, що декілька років тому назад, коли помідори надходили з Туреччини і вони розмитнювали з Кіровоградської області, нами було проведено огляд, всі три фури були заражені тут абсолюти південноамериканської томатної мілі, і всі машини були повернуті в країну імпортера, тобто в Туреччину. Так що вони також і внутрішні області завозили. На ринках в рамках огляду, ну зараз повноваження вони трошки у нас зменшені, але були випадки, коли в рамках моніторинга на ринках були проведені відбіри зразки, і помідори також були заражені тут абсолюта і апельсини середземноморською мухою. Такі також факти такі були. Волинська обласна фітосанітарна лабораторія при проведенні фітосанітарної експертизи оранжувальної зелені походженням з країн Євросоюзу виявляли карантинний організм обмежено поширений в Україні західний квітковий трипс. От ви бачите трипс, бачите спеціаліста лабораторії, який проводить дослідження даного зразку. Про що я хочу сказати? Це спеціалісти, в яких зорова практика наскільки, що вони можуть безпосередньо навіть по мінімальних ознаках вже бачить, чи є зараження. А якщо в них візуально вони не визначають, то всі ці методи, які вони проводять дослідження, вони надають результати. Оцей трипс, він досить, ну, наскільки дрібний, що ви навіть його можете не побачити. Квіти. Квіти – це взагалі потенційно джерело небезпеки. Всі ми зачасту, від'їжджаючи в інші країни, нам подобається якийсь квіт, якась квітка, якийсь кустарник, ну будь-що, тому що ну, зазвичай південні області, вони досить такі яскраві. І на відміну від наших є такі види, які в нас немає, нам завжди хочеться там або кусочок, або ми десь щось купимо, або відірвемо, або клубінь, і ми привозимо. Так, да, це красиво, але це наскільки небезпечно, і навіть якщо вам здається, що це досить така здорова рослина, і вона і цвіте, і навіть плодоносе, ви не знаєте, наскільки через рік, два, три, чотири, п'ять ви можете заразити і занести на територію той чи інший шкідник, хворобу, вірусну, бактеріальну, мікологічну. На цьому слайді нам представлена інформаційна кампанія «Не ризикуй» в різних країнах світу. Я хочу нагадати, що Україна, вона є членом Європейської середземноморської асоціації захисту рослин. Ми підтримуємо і ми дотримуємося виконання наших міжнародних законодавчих документів, міжнародних стандартів, які дуже великий перелік, і ми є тими людьми, які гарантуємо безпечність інших країн, так і ми намагаємося вимагати від інших країн, щоб вони дотримувались нашої безпечності. Ми здійснюємо фітосанітарний контроль як комерційних вантажів з рослинами та рослинною продукцією за межі України. Але що я хочу сказати, фізично це неможливо, коли в міжнародних аеропортах, в міжнародних ЖД-станціях ми не можемо фізично, враховуючи нашу кількість спеціалістів, доглядати кожен багаж.
який возиться на територію України. Тому ми навчаємо громадськість, перш за те, що ми повинні бути самосумлінні, самі розуміти в тому, що ми можемо бути небезпекою. Адже ці рослини, хвороби, які з своєї зазвичайного ареола існування попадають в ті зони, в яких вони зазвичай їх не було, це для них сприятливі умови, і вони можуть дуже швидко, дуже стрімко розвиватися, ніж в тому в первісному існуванні, де вони були. Що я хочу сказати, що кожен з нас може зробити? Ну, перш за все, це не привозити додому рослини, насіння, квіти, фрукти і овочі, які, ну, не підтверджуються фітосанітарно. Тобто, навіть, ну, хоча б на них немає ніяких документів, або хоча б ми не, ну, не 100% маємо бути впевнені, що це культ, що це ми купили, які забезпечить нам безпечність, так сказати. Перш за все, проводити роз'яснювальну роботу, що серед своїх друзів, знайомих, про те, що це завозити без фітоконтролю, це досить небезпечно. І якщо навіть ви вже сюди завезли, є такі випадки, що тут уже на місці звертаються в наші служби, тому що не завжди, ви знаєте, в закордонних країнах, де ті служби знаходяться фітосанітарні, звернутися до місцевої організації карантинного захисту, та хоча б провести дослідження, провести аналітику про те, щоб підтвердити, що дана продукція, квіти, овочі, фрукти, насіння, там будь-що, є безпечними і на законних підставах. І на самий останній я хочу представити як приклад, наскільки просто, наскільки доходчиво пояснюється. Одна із країн показувала відеоролик, без слів, але досить зрозуміло, які наслідки можуть бути після наших подорожей. Використовується, тобто ви тут можете побачити, які можуть бути наслідки. І наслідки, приклади. Американський білий метелик, як ви всі знаєте, гусінь, коли була заполоняла територію наших домівок, вона також сюди попала суто в автотранспорті, так, знаєте, як подорожуючий. І буквально з одної-двох особин зараз у нас карантинний режим по цьому. Всі ми знаємо, ну, інші, дуже багато, можу вам, приклади, які нематоди, фітофтарози, які після переміщення на нашу територію завдають нам значних збитків і відносяться до категорії карантинних організмів. Тому я вважаю, що одна рослина, вона не варта довкілля, не варта економічних втрат, красота, яка тим втратам, які вони можуть нанести безпосередньо і нам, як тим, які хочуть це виростити в себе на ділянках, так і взагалі всій країні. Я вам дякую за увагу. Якщо є питання, будь ласка. Нема питань. Дякуємо вам, Тетяна Володимирівна, за цікаву інформаційну і змістовну тему. І я хочу наголосити, що цей цикл у нас завершився, як сказала пані Тетяна, і наступна наша зустріч буде 27 липня. І цей цикл зустрічей вже буде присвячений купівлі харчових і нехарчових продуктів і товарів. І наступна тема нашої зустрічі – як обрати безпечний харчовий продукт. 27 липня чекаємо на вас. І слідкуйте за анонсами на Фейсбуці і на сайті нашої бібліотеки. Дякуємо вам. Дякую.